Еритрея та Ефіопія підписали договір про мир після 20 років війни. Президент Еритреї Ісаяс Афеворкі і прем'єр-міністр Ефіопії Абі Ахмед підписали мирну угоду в саудівському місті Джидда. На церемонії підписання також були присутні король Саудівської Аравії, принц-спадкоємець і генсек ООН Антоніо Гутереш. Еритрея з 1952 до 83 року входила до складу Ефіопії через спірні прикордонні території. В 1998 році між ними почалася війна. У 2000 році збройний конфлікт закінчився, але відносини між двома країнами залишилися напруженими. У результаті зіткнень тоді загинули більше 80 тисяч чоловік.